Доброго ранку, в ефірі Суспільного новини. У студії для вас працює Ілля Контішев. Маріупольська художниця Оксана Гнатишин вперше в Херсоні презентує свою виставку «Трансформації». Відкриття відбудеться сьогодні о 16-й годині у виставковій залі на площі Свободи. Як відбувалась підготовка? Далі в сюжеті. Раніше Оксана Гнатишин працювала у напрямку реалізму, розказує координатор виставки Валерій Юрічківський. Після поїздки до Іспанії, Франції, де мисткиня познайомилася із художницею Оксаною Мась, різко змінила стиль на сучасний авангард та імпресіонізм. Тут приміняє і золото, і ці роботи зроблені на папірі акриловими красками. 3 роки тому назад вона була невідомою, ні художницею, нічого. А зараз у неї вона була і в Іспанії, і во Франції, і в Литві, і в Латвії, і в Греції. В Греції була виставка «Імпресіо», яку дітей вони возили. Раніше Оксана Гнатишин працювала у напрямку реалізму, розказує координатор виставки Валерій Юрічковський. Після поїздки до Іспанії, Франції, де мисткиня познайомилася з художницею Оксаною Мась, різко змінила стиль на сучасний авангард та імпресіонізм. Оце її бачення, це ж і карета там видно, і туфельки, все це якраз по цьому мотиву написано. Багато людей не бачать цього. Але тут не просто вони написані, це філософські роботи. Оксана Гнатишин закінчила Львівську національну академію мистецтв, є аспіранткою Харківської академії дизайну та мистецтв. За 3 роки створила 100 картин. Виставка робіт маріупольської художниці Оксани Гнатишин під назвою «Трансформація» відкриється сьогодні о 16-й годині. У виставковій залі можна буде побачити роботи з 10 до 20 березня. Всього у залі представлено 33 картини майстрині. Оксана Хлібус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні на базі фізико-технічного ліцею відбудеться 2-й обласний етап всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім». Детальніше про це телефоном нам розповіла директорка Центру екологічно-натуралістичної творчості учнівської молоді Ельвіра Вітренко. В даному заході вже подані заявки від Чаплинського району, Скадовського, міста Херсон, 26-та школа, 57-та школа, центр комунального закладу, центр екологонатуралістичної творчості учнівської молоді, Великолепетиського району, Камишанської селищної ради, Новозбурівської, Мирницької селищної ради та інші. І в цьому році вперше буде виступати у нас така буде гід-бригада від інклюзивного лялькового театру при комунальному закладі Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки ім. Лесі Гончара Херсонської обласної ради з виставою «Лісова пісня на новий лад». Режисер буде мама особливої дитини Гайдай Наталія Юрівна. Жури дуже професійний, всі знають, як відпрацьовувати цей захід. Тема цьогоріч буде «Країні юнаті 95 років». Справа в тому, що в цьому році ми будемо всією Україною відмічати такий захід, як 95-річчя юнатівського руху і також 75-річчя юнатівського руху Херсонської області, а також 75 років комунальному закладу Центру екологонатуралістичної творчості. Підсумки буде оголошено у наступний день 11 березня. Можна буде передивитися на нашому сайті нашого закладу. Найкраща команда від Херсонської області буде від'їжджати в початку квітня на всеукраїнський конкурс «Захищати Херсонську область». Сьогодні о 10-й годині під стінами Херсонської міської ради відбудеться мітинг перевізників, які займаються річковим транспортуванням пасажирів на дачі. Вони, в свою чергу, запрошують на захід їдачників. Причиною свого протесту перевізники називають тиск на них з боку місцевої влади та закриття старого причалу по провулку Проточному у гідропарку. Кореспонденти Суспільного будуть на заході. Сюжет про це дивіться в наступних випусках новин.
Сьогодні з 10 до 12 години одночасно в 5 містах України, серед яких і Херсон, відбудеться всесвітня акція «Задзвони у дзвін заради гендерної рівності». Мета – привернути увагу до ключової ролі бізнесу у просуванні гендерної рівності. Подробиці заходу нам розказала його організаторка в Херсоні Оксана Глєбушкіна, виконавча директорка громадського центру «Нова генерація». Яка покликана звернути увагу бізнесу, наскільки важливо впроваджувати гендерні принципи, гендерну рівність і принципи недискримінації. Ми будемо говорити про те, як це можна робити. Це ініціатива великих компаній і організацій, таких, наприклад, як ООН «Жінки». Бізнес підключається, підписує декларацію і, власне, в своїй політиці і процедури впроваджує принципи гендерної рівності, рівності чоловіків і жінок і принципи недискримінації. В Україні є приклади того, як бізнес це може робити, і є великі компанії, які підписали минулого року декларацію, але ми хочемо звернутися до місцевого бізнесу. У мене третій випуск. Що ж, наразі це вся інформація, з якою я встигаю вас ознайомити. Більше новин ми підіб'ємо вже інформаційний ранок о 13:30 в цій студії. Я ж з вами до того часу прощаюсь, і ранок на ЮА Херсон триває.